2 703 000 людей з інвалідністю налічуються в Україні станом на 1 січня. Це дані Державної служби статистики. Більше половини людей з інвалідністю живуть із бажанням реалізуватися професійно, але їх стримують життєві обставини, в яких вони опинилися. Чи допомагає держава людям з інвалідністю жити повноцінним життям, з'ясовувала Вікторія Крюкова. Катерина мріє про навчання у виші, але документи не подає, адже не знає, як дістатися до навчального закладу. Дівчина слабо бачить. На психолога займатися. Ну, я не знаю, що з цим вийде, з такої затері. Хоча у мене одне рождення, очі майже зовсім не бачать, один повністю не бачить. А другий там капельку. Соціальні служби погодились допомогти дівчині, але лише в її ще одному прагненні – співати. Пообіцяли навіть супровід до найближчої вокальної студії. А от щодо навчання в університеті – розводять руками. Адже для цього потрібна людина, яка щодня допомагатиме Каті діставатися до навчального закладу. Змінити ставлення до людей з інвалідністю можна, надавши їм можливість реалізуватися самостійно, вважають активісти. Я зрозумів, яка глибока проблема сидить, починає від навчання, заканчує вже само получение профессии, потом еще трудоустройством. И мы стали бороться за эти права. Наша организация, она, кстати, молодая, нам 3 года всего-навсего. И мы поняли, что надо выходить из-за рамки Луганской области. Украина ратифікувала Конвенцію про захист прав людини ще далекого 1997 року. Та чи дотримуються роботодавці ухваленого закону? На сьогоднішній день підприємства або там приватний бізнес не сильно хоче брати на роботу людей з інвалідністю, тому що в зв'язку з чим, що дуже погано про їхню обізнаність, які вони мають, і підприємства мають права. І тоді переважна більшість, ну ті, хто більш трохи знають цю тематику, то вони лише працевлаштовують за формальними ознаками. Тобто беруть трудову книжку, щоб не наражатися на ці адміністративні санкції від фонду осіб з інвалідністю. Історія Катерини – одна з тисяч. Тож вирішення проблеми зі здобуттям освіти для дівчини багато у чому залежить від її власної сили волі. Наскільки сильним буде прагнення дівчини йти далі, долаючи перепони на шляху, та яким чином держава допомагатиме їй у цьому. Вікторія Крюкова, Аніта Копеленко. Новини «Правда тут».